Запускали балістику, крилаті ракети і шахеди. Росія знову випробовувала українську ППО у ніч проти 6 вересня. У повітряних силах заявили, ворог атакував безпілотниками з тимчасово окупованого Криму та ракетами зі стратегічних бомбардувальників із території так званої Федерації. Усього зафіксували 33 ворожі цілі, 23 з яких були успішно знищені нашими військовими. І все це за кілька годин до неанонсованого візиту американського високопосадовця. У Києві з офіційними відвіданнями держсекретар США Ентоні Блінкен. Хроніка 560-го дня Великої війни в огляді Ганни Рибалки. 33 повітряні ворожі цілі атакували Україну в ніч проти 6 вересня. Московити запустили і ракети, і безпілотники. З літаків Ту-95 випустили 7 крилатих ракет, 1 балістичну та 25 шахедів. Повітряні сили збили всі ракети і 15 безпілотників. Дрони летіли, зокрема, на цивільну інфраструктуру Подунав'я. 4 з них знищили прикордонники. Це Приморсько-Ахтарськ та Чауда на тимчасово окупованій території в Криму. Звідти запустили 25 шахедів, які вирушили власне в напрямку Одещини. Плюс літаки вже більше ближче до ранку. Так, літаки стратегічної авіації атакували Україну. 7 ракет було випущено з 9 стратегічних бомбардувальників Ту-95. Ракети були знищені. Через обстріл дронами камікадзе на Одещині загинув працівник агропідприємства. А на Київщині уламки російської ракети впали неподалік залізничної колії. Також загорівся торговельний заклад. Гучно було, добре гучно, бо скочив з дивана, побіг в укриття. Слава Богу, що не на масів упало, десь упало. Так що гучно, треба ховатися. Аж заматюкалась, дійсно. Потому что сильно, конечно, было, да. Сильно было. Аж посыпалось. Мы ж не ждали, оно просто бух-бух-бух, а оно такое ощущение, что думали прямо рядом с домом, как грехнуло. 5 часов это случилось. Мы живем там, буквально 300 метров отсюда. Усе це відбувалося перед неанонсованим дводенним візитом до Києва держсекретаря США Ентоні Блінкена. Він, а також прем'єрка Данії Метте Фредеріксен прибули до української столиці саме в той час, коли ППО збивали ракети над містом, а кияни оговтувалися від чергової повітряної атаки рашистів. Високопоставлений посадовець, який востаннє був у Києві рік тому, разом із міністром закордонних справ Дмитром Кулебою вшанував пам'ять загиблих захисників України на Берковецькому кладовищі. Також посадовець зустрівся з президентом Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Держсекретар США вже заявив, бачить прогрес в українському контрнаступі. Візитом я прагну продемонструвати нашу підтримку Україні в її боротьбі з цією агресією. Віднедавна Україна досягла значного прогресу в контрнаступі. Це надихає. Ми хочемо переконати, що українці мають усе необхідне не лише для успіху на полі бою зараз, а й у далекому майбутньому, щоб подібна агресія більше ніколи не повторилася. Ми також сповнені рішучості продовжувати співпрацювати з нашими партнерами, які готові відновити економіку України та зміцнити її демократію, для того, щоб Україна не тільки вистояла, а й процвітала в майбутньому. Очікується, що під час свого візиту США можуть оголосити про надання Україні нового пакета допомоги близько $1 мільярда. Разом із Блінкеном Київ відвідала і прем'єр-міністерка Данії. Метте Фредеріксен виступила перед депутатами. Ми пересвідчилися у неймовірній силі українського народу, незламній волі. Українці борються за свою землю, заради відновлення територіальної цілісності, встановлення справедливості та повернення миру в Європу, нашу Європу. Ваша боротьба – це і наша боротьба. Російський тероризм здатні припинити тільки ЗСУ. На Запоріжжі українські оборонці намагаються розширити плацдарм у районі села Роботине, аби далі просуватися на південь. Про це пише Нью-Йорк Таймс із посиланням на військових аналітиків. За даними видання, останніми днями українська армія бореться за прорив російських позицій біля села Вербове, приблизно за 9 кілометрів від Роботиного. Наші захисники, ймовірно, подолали перешкоди на шляху до бойових позицій
позиції російської піхоти на околицях Вербового. Українські військові аналітики також додають, оборонці вийшли на панівні висоти на півдні. Утім, ворог стягує сили на фланги. Вклинення на Токмацько-Мелітопольський напрямок там продовжується. І, очевидно, наші хлопці сягнули, а можливо, швидше за все вийшли на панівні висоти на південь від Роботиного. Це добрий знак, це хороший тактичний успіх. Втім, противник не йметься йому, він стягує на фланги додаткові сили. Ворожа активність залишається високою, працює ворожа артилерія активно, працює авіація, ворог постійно вводить на першу лінію резерви, щоб подовше стримувати просування Збройних сил і щоб подовше у них була така пропагандистська можливість казати, що наш контрнаступ відбувається повільно, але ці резерви вони і втрачають на першій лінії. Що більше західні партнери передають Україні засобів протиповітряної оборони, то успішніше наші військовослужбовці виконують поставлені завдання. Так, як це було 19 та 30 серпня, коли збили всі ворожі безпілотники. Командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв розповів про роботу зенітно-артилерійської установки «Гепард» на Житомирщині. Україна продовжує посилювати небо системами протиповітряної оборони. Хлопці нещодавно повернулися з навчання, і вже за останні 2 нальоти було збито 5 шахедів. Жоден з них, який прилітав у зоні відповідальності цього розрахунку, не мав успіху. Відкриття вогню з гепарда. Є. Збиття, є збиття. Ганна Рибалка, 5 канал.